Халид. Я не знаю, як забути той жахливий день. Ми гуляли в парку і гуляючи співали. Я не мав ні гривні в глибині своїх кишень. А як би і мав, то гривні точно було б мало. Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, хтось тобі даремно показав. Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, хтось тобі навмисно показав. Потім говорили про життя і про любов. Ти сказала, що в житті найбільше любиш квіти. І мені прозоро натякала знов і знов, що за три троянди ти даси себе роздіти. Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, хтось тобі даремно показав. Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, хтось тобі навмисно показав. Я такий, що все, що маю, все тобі віддам. Але саме зараз маю надзвичайно мало. В цей момент до нас раптово підійшла мадам і жахливим голосом нахабно так сказала: «Мужчина, купите девушке цветы!» Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, просто мені даремно показав. Три троянди, що робити з ними я не знав. Три троянди, просто мені навмисно показав. На мій глумі, на мій сором, звідки ти взялась? Ніж стромила в серце і, стромивши, провернула. Бач, моя плато, спроможність у режимі зас. Бізнесу квіткового зажерлива акула. Три тави. Дякую. Це мій найулюбленіший момент пісні.